На Хмельниччині організовують вакцинацію лисиць від сказу. З літаків розкидатимуть приманки зі спеціальними капсулами. Чи це безпечно? І яке значення це матиме і згодом для людей? Про це нині у темі дня говоримо із начальником відділу організації протиепізоотичної роботи, головного управління Держпродспоживслужби Ігорем Гузаром та головою обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Григорієм Сагайдаком. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Вітання глядачам і слухачам, які почують нас у радіоверсії. Пане Ігорю, на сайті облдержадміністрації написано, що з 14 вересня розпочнеться вакцинація. Тож, як все це буде відбуватись? Так, ви праві. На сайті обласної державної адміністрації було зазначено, що 14 по 25 вересня буде проходити даний захід. Але це від нас не залежить. Ми дали такий орієнтовний перелік дат, тому що даний захід проводиться по всій Україні і розпочинається він з Івано-Франківської та Чернівецької області. І це буде залежати від погодних умов. То у нас очікуєте коли початку? Очікуємо ми з понеділка, 17 вересня, очікуємо розпочати даний захід. Ну, знову ж таки, з поправкою на погоду, так, якщо звичайно. Все буде добре. І деталізуйте, будь ласка, трошки, як саме це буде відбуватися, як будуть виглядати оті приманки і наскільки інтенсивно їх будуть розпорушувати, яким чином? Даний захід буде проводитись з аеропорту міста Кам'янця-Подільського. В місті Кам'янця-Подільському будуть розміщені три літака Ан-2. Звідти буде проводитись розподіл чи розкидання вакцин по всій території Хмельницької області. Дану вакцину будуть підвозити виробник вакцини, це товариство «Укрветпромпостач», прямо в спеціально обладнаному автотранспорті, прямо під літаки, для того, щоб зразу ефективно використовувати дану вакцину. Даний захід у нас має відбутися впродовж 5-6 днів, тобто ми до 25 числа практично маємо закінчити проведення пероральної вакцинації. Ну і розуміємо, що це вакцина, але оскільки вона розрахована на тварин, то вона не може виглядати як просто капсула, як вакцина. Як вона буде виглядати, з чого вона буде складатися? Щоб, ну, приманкою ж має бути. Так, що таке пероральна вакцинація, хотів би сказати. Це один із шляхів для покращення епізодичної ситуації щодо сказу тварин, особливо в дикій фауні. Суд методу полягає, так як ви і сказали, вакцина в капсулі, яка запаковується у приманку і таким чином задається для дикої тварини. Тварина, з'ївши дану приманку, набуває стійкого імунітету. Шановні глядачі, нагадую, що ми працюємо наживо. Ви можете долучатися до нашої розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Григорію, раніше питання сказу серед лисиць вирішувалось скороченням їх популяції. Чи цей спосіб зараз, з огляду на і такий спосіб пероральної вакцинації, залишається актуальним? Ну, звичайно, так. Якщо взяти в середньому по області, ми кожного року відстрілюємо біля 4,5 тисячі лисиць. Кожного року. Угу. Крім того, відстрілюємо біля 1,5 тисячі диких собак, диких котів, які являються також свого роду переносчиками іменно сказу. Так що іменно ця робота, вона проводиться круглорічно, і вона буде далі проводитися. Але є тут багато моментів, на які я хотів би зупинитися. Так, цікаво було почути від вас. От, ну, розумієте, сьогодні вартість одного патрона в пределах мінімум 10-15 гривень. Для мисливця це щось значить. Тому-то я неодноразово і звертався до керівництва, що необхідно передбачити якесь фінансування, хоча б на бензин, хоча б на патрони, а вже далі ми цю роботу будемо проводити. Хоча ми не відмовляємося і ми зобов'язані це робити, тому що ми при відстрілі іменно лисиці, ми цим самим ділом покращуємо іменно нашу популяцію диких тварин, тих, на яких сьогодні полюють. Тому що вони сьогодні поїдають приплод зайця, приплод косулі, приплод дикого кабана – це велика справа іменно для нас, то ми в цьому зацікавлені саме більше. Але якесь мінімальне фінансування, воно все рівно повинно бути передбачено.
Про фінансування ми ще до цієї теми повернемося. А от якщо на Хмельниччині лисів провакцинуємо, а з інших областей не понабігають непровакциновані, чи це така тотальна вакцинація по всій Україні? Справа в тому, що цього року уряд України пішов на прецедентні заходи, виділивши кошти на придбання вакцини і розкладання вакцини за допомогою авіації по всій території України, окрім Донецької і Луганської областей, де там, як ви знаєте, тривають бойові дії. Так що, якщо будуть переходити лисиці з інших областей до нас, то вони будуть також вакциновані. Ага, зрозуміло. Є тут питання, я хотів би доповнити, Ігоря Петровича. Є питання. Якщо сьогодні якраз іменно вакцинація проводиться іменно в полі, в полях, в лісах, да. А я б сьогодні хотів би затронути тему, а хто має проводити вакцинацію іменно в населених пунктах, в закинутих господарствах, в закинутих фермах. Там же теж обживаються закинутих фермах. Лиси, так? В основному іменно в очах самої розповсюдження лисиці якраз стосується населених пунктів. І в основному люди звертаються, і голови територіальних громад звертаються до нас, щоб проведіть відстріл лисиці в населеному пункті. І через те, що вони близько до людей, то вони особливо небезпечні? Звичайно так. В населеному пункті заборонено полювання, заборонено відстріл. А я вважаю, що якраз іменно вакцинацію треба провести якраз в населених пунктах, в тих закинутих домогосподарствах, закинутих фермах, закинутих цукрових заводах, які сьогодні руїни одні, а там полювати, звичайно, не можна. І полювати не можна, і анонсується, от знову ж таки, на сайті обласної адміністрації написано, що над лісами і над полями дійсно будуть розкидати. Так. А як же бути з цим питанням, як ви вважаєте? Справа в тому, що програму розробляла Держпродспоживслужби України, і вони заключили таким чином договір на придбання вакцини і розкладання з авіацією. Тобто вартість вакцини ходить і розкидання чи послуги авіації. І тому ми не можемо розкладати її по населених пунктах. Тоді, Ігор Петрович, тоді треба ставити питання іменно перед обласною адміністрацією на виділення коштів на місцевому рівні для закупівлі іменно цієї вакцини, та й таким чином займатися цим самим. А тому що другого шляху немає, крім затравки. Другого сьогодні не передбачено. У завідуючого травматологічним центром Хмельницької міської лікарні Руслана Колєснікова ми поцікавились, від чиїх укусів найбільше страждають містяни. Хмельничани мається на увазі, давайте послухаємо. Найчастіше це кусають собаки на першому місці, на другому місці це кішки, коти, і вже, а то вже поодинокі випадки кусають лисиці, коти, їжаки, щурі, ще є ще нутрії, навіть були укуси кози. Ну, була підозра на сказ. Тобто може бути сказ, ну, і в того ж таки, і їжака, я так розумію, і в щура, і внутрі, і ви згадували, так, пане Григорію, що і в диких котів, і в диких собак, а чому ж такий акцент саме на лисів? Ну, червона лисиця є резервуаром, скажімо так, розповсюдження даного захворювання. Через то і такий акцент йде саме на червону лисицю. От... Більшість випадків, які виявляють якраз сказ, якраз іменно в домашніх тварин, яких якраз покусала іменно лисиця. В більшому випадку. Тому той акцент робиться якраз іменно на червону лисицю. При кожному випадку сказу ветеринарна служба проводить епізоотичне розслідування і з'ясовує, звідки взявся сказ. І як розказують жителі населених пунктів, то або бачили, що лис кусався собакою, або забігав в населений пункт чи на подвір'я. Тобто ми можемо стверджувати, що іменно сказ йде з дикої фауни. І мінімальна щільність повинна бути не менш ніж 20 доз на квадратний кілометр. Це також інформація з сайту Хмельницької обласної державної адміністрації. Чи достатньо цього? Чи всім лисам вистачить? І чи знайдуть вони його? Так, цього достатньо. Справа в тому, що дана програма складена на основі пропозиції Європейського Союзу, передового досвіду, скажімо так, бо це вони започаткували в себе, таким чином проводили дану кампанію і оздоровились. На сьогоднішній день всі країни Європейського Союзу вільні від сказу. А ветеринарно-санітарні вимоги? Не більше однієї лисиці на 1000 гектарів угідь, якщо я не помиляюсь, так? А яка ситуація, пане Григорію, на Хмельниччині? З популяції лисиць? Я на Хмельниччині не можу сказати, я можу сказати іменно на тих угіддях, які сьогодні закріплені за нами.
Які це надзвичайно, саме? У нас, звичайно, є перевищення іменно лисиці, і є райони, яких сьогодні і 5 лисиць на 1000 гектарів. А які саме це райони? Я так по пам'яті не скажу вам. Не знаю, що це Кам'янець, це Чимирівці, це Славута, от оці райони. Ну, інші є. І я скажу, що якраз в цих районах ми стараємося іменно якраз організувати оцю, цей відстріл. Я скажу, що якщо Кам'янець-Подільський і Чимирівці – це території національного парку, то за останніх 3 роки, де ми проводимо там відстріл хижаків, тому що там полювання заборонено в національних парках, взагалі заборонено, то ми проводимо відстріл хижаків силами уже самих мисливців. Організовуються бригади, от на чолі з нашими єгерами, і проводиться відстріл лисиць. Але скажу, що науковці до цього дуже відносяться скептично, особливо науковці Національного парку Подільські Товтри, скептично до цього. До цього ставляться скептично. І приходиться підключати іменно органи влади, щоб якимось чином дозволили іменно цей відстріл. А скептично через те, що популяція швидко відновлюється? Чи ні, вони з своєї точки зору тлумачать зовсім інше, що це все ж як не є, це тварини, знищення тварини, це тварини, це навпаки так не повинно бути, повинна бути гуманність до цієї справи. Але крім відстріла і крім того, що сьогодні планується провести на території області вакцинацію, других методів нема. Навпаки, відстріл, він самий сьогодні дешевший метод боротьби іменно з казом і боротьби з червоною лисицею. Ви згадували, пане Григорію, про те, що обживаються лисиці в закинутих фермах, і вони, це дуже близько до людей, але ж ми говорили вже про те, що програмою цією не передбачено, що там будуть вакцинувати. Але от подумалося, якщо раптом, коли будуть розпорошувати, так, і вітром віднесе десь до села ці пакунки з вакциною, чи можуть вони, напевно, вони можуть якраз допомогти тим лисам, які там живуть, але чи не можуть вони становити небезпеку для якоїсь свійської птиці чи свійських тварин? Самі приманки ви маєте на увазі, так? Ні. Можливо, не приманки, а ця вакцина, можливо, вона не розрахована на інші види. Справа в тому, що однією із вимог Європейського Союзу до виробництва вакцин є те, щоб дана вакцина була, скажімо так, безпечна для людини. Це в першу чергу. Не викликала захворювання у молодих тварин. Далі. При десятикратному поїданні даної вакцини не викликала сказ у здорових тварин і була безпечною для навколишнього середовища. Тобто вакцина є повністю безпечною. Тобто ця вакцина саме такою і є? Так. Так? Нехай вибачать мене селяни за те, що я можу висловити зараз таку версію, але раптом у когось із селян виникне таке бажання чи спокуса знайти в лісі чи позбирати ці пакунки і провакцинувати домашніх собак чи кішок, безкоштовно від сказу. Чи такий варіант не розглядали? Ні, ми такий варіант не розглядали. Скажімо так, що вакцина розрахована для диких м'ясоїдних, і там відповідна специфічна приманка йде. Я не впевнений, що домашня собака буде їсти дану вакцину. Але краще не перевіряти. Краще не перевіряти, тому що при дотику до вакцини дикий лис вже до неї не підійде. Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до наших краян, все ж таки, коли ви побачите дані приманки, не чіпати їх руками, лучше її відходити, залишати в тому місці, де ви її знайшли. Раніше я наводила інформацію, кількома хвилинами раніше, із травмпункту обласного центру. А в таких населених пунктах, де люди більш контактують із дикою природою, напевне, і укусів диких тварин фіксують більше. Як ви думаєте? Чи є у вас така інформація, пане? Ну, звичайно, так. До нас звертався голова селища пару років тому назад, звертався з Деражні. Відстріляйте лисів на територію цукрового заводу. Цукровий завод сьогодні розвалюхи, одні розвалюхи. Яким чином там можна відстріляти? Другого методу, як затравка, другого методу немає. Другого методу, як вакцинація, теж немає. Тільки таким чином треба це робити. Тому-то я ще раз, я рахую, що необхідно Держпродслужбі ставити питання, якщо програми немає такої на рівні
на рівні Нацобласті ставити питання перед обласним керівництвом про виділення коштів для закупівлі цієї вакцини і вакцинувати іменно якраз ті місця, які являються очах. Тому що люди самі дзвонять до нас і кажуть, що так і так, лиси знаходяться там-то, там-то, чи з Нової Ушиці. Голова об'єднаної територіальної громади в минулому році звернувся до мене. Григорій Андрійович, треба відстріляти лисів. Кажу, нема питань, ми відстріляємо. Де? Ну, ви знаєте, там в Новій Ушиці, на край села, там є закинута хата, і в тій хаті сказали, що там є. Яким чином? Як не, законом заборонено. Звичайно, населений пункт. Ніхто ж на себе не візьме відповідальності, щоб проводити відстріл лиса там. Правильно ви кажете, але це не обов'язок Держпродспоживслужби. Скажімо так, сьогодні за благоустрій населених пунктів відповідають територіальні громади, чи сільські, селищні голови, які даний захід можуть і... Але і вони якраз можуть ініціювати. Ні, але, ви правильно говорите, але все рівно ініціатива повинна йти від вас. От наш сьогодні багато голів територіальних громад сьогодні новачки, які прийшли, які багато чого ще не знають. Тому то я вважаю, що якраз іменно від ветеринарних працівників повинна йти ініціатива, щоб про виділення їм цих коштів. Я не думаю, що вони теж осторонь будуть стояти, щоб не виділяти ці кошти. Скажімо так, я можу сказати, навести певні приклади по Славутському районі, де територіальні громади закупляли за власні кошти дану вакцину, перорально вакцину і розкладали навколо. То це може якраз бути прикладом для вирішення такої ситуації. Головний епідеміолог області Олександр Мирний повідомив, що торік в області було 779 призначень антирабічного лікування. Поясню, його призначають людині, якщо у тварини, яка її покусала, є підозра на сказ. До речі, пане Григорію, чи траплялися випадки, що мисливцям доводилось проходити таке лікування? Може, і траплялися. В нас такої інформації немає, ми такої інформації не збираємо. От, тому що, якщо мисливець забив лисицю, то якщо вона не хвора на сказ, то вони там знімають шкуру, це все, і шкуру цю здають. От, а якщо ми проводимо відстріл лиса для того, щоб переконатися, чи вона хвора, чи не хвора, ми зразу здаємо її в лабораторію ветеринарам, і ветеринари роблять дослідження і після того виявляють, чи вона хвора на сказ, чи якщо. Якщо вона хвора на сказ, тоді вже ветеринарні працівники, вони вже контактують іменно з тими мисливцями, хто це відстріляв, яким чином вона доставлена, і тоді вже вони виясняють іменно цю ситуацію. Обов'язково повідомляємо органи охорони здоров'я для того, щоб даним мисливцям надавалася допомога. Ну і були такі випадки, так? Так, були. Наскільки розповсюджені такі випадки? Це поодинокі? Ні, це поодинокі випадки. Як я вже сказала, майже 800 чоловік пройшли антирабічне лікування за рік. Як вважаєте, чи повинна ця цифра зменшитись от після того, як запрацює таке вакцинування, про яке ми сьогодні говоримо, пероральне вакцинування? Ну, на мою думку і на моє переконання, безумовно, так. Справа в тому, що даний захід не є новим. Ми у 2007 і 2008 роках проводили дану вакцинацію. І наведу такі цифри. Якщо в 2007 році в нас було 212 випадків сказу, то вже в 2008 – 134. Фактично в два рази у нас зменшилась кількість випадків сказу. Тому будемо надіятися, що даний захід все ж таки призведе до зменшення випадків сказу. І чи правильно я розумію, це ж не разова акція, що от зараз провакцинували і забули на довгі роки? Це з якоюсь періодичністю має відбуватися? Так, ви правильно кажете. Даний захід планується два рази на рік. Навесні, в основному це травень і червень, і восени. Найкраща пора року, місяця, це буде вересень і жовтень. Даний захід повинен проводити на протязі 5 років для того, щоб позбутися повністю сказу. І чи маєте ви вже інформацію, чи доводили вам із Києва інформацію про те, чи закладено під це кошти, чи передбачено під це кошти дійсно такий тривалий період? Планується закласти кошти на наступні роки. І як же буде здійснюватись контроль за якістю проведеної вакцинації? Ну, для того, щоб ми знали, чи якісно ми провели даний захід, чи ні, через місяць після проведеної вакцинації ми повинні відстріляти певну кількість тварин. По нашій області це 619 голів.
Є методичні рекомендації Європейського Союзу, де чітко розраховано, що має бути відстріляно 4 голови на 100 кілометрів квадратних. По нашій області, як я вже сказав, це 619 голів. В даних тварин відстріляних відбираються щелепи для того, щоб знати, чи поїдала дана тварина вакцину. Справа в тому, що в вакцині вмонтований, верніше, в вакцині міститься біомаркер тетрацикліну. Коли тварина поїдає, на зубах залишається цей біомаркер, і в лабораторних умовах його можна подивитися, чи їла тварина приманку, чи не їла. Також відбирається кров і направляється в науково-дослідний інститут для того, щоб з'ясувати, чи виробився імунітет в тварини, чи не виробився. Тобто ми будемо бачити, скільки ми відстріляли лисиць, скільки споживало приманку і в скількох виробився імунітет. Пане Григорію, напевно ж до відстрілу тварин будуть долучатися члени вашої організації? Чи проводили вже якусь роботу? Ну, насправді, чи плануєте, що вони будуть долучатися до цього відстрілу? Ну, звичайно, ми самі заінтересовані в тому, щоб дана вакцинація вона дала якийсь ефект. От, і крім того, навіть ми і так відстрілюємо лисиць. А якщо, щоб перевірити, чи є ефект від даної вакцинації, то, звичайно, ми повинні долучитися до цієї справи. Крім нас, більше ніхто цієї справи не зробить, крім мисливців. Так що це наш загальний обов'язок. І ви вже згадували про питання фінансування, а можливо, от в цьому сегменті, в рамках цієї програми передбачено фінансування на ті ж такі патрони чи бензин? Ну, для мисливців, чи теж немає? Ні, даною програмою не передбачено коштів ні на бензин, ні на патрони. Але ви доводили вже членам своєї організації, що таке треба буде робити, і от, ну, реагують вони на це позитивно? Ми мусимо реагувати, тому що ми в цьому перш за все заінтересовані, бо це збереження приплоду, бо це збереження дикої тої фауни, на яку сьогодні полюють мисливці. Так що ми в цьому заінтересовані. Більше того, я хочу сказати, що даний захід буде проводитися якраз в період полювання на хутрову звіря. То, ну, так все гарно співпало. Скажіть, будь ласка, чи прораховували, ну, от яка має бути ефективність від такого вакцинування? Ви вже почали про це розказувати. Можливо, що всі відсотки в конкретних цифрах, які очікування? Ви казали, як було в 2007 році. А тепер як має бути? Ну, ефективним даний захід буде тоді, коли у 70% відстріляних лисиць буде імунітет. А коли ми дізнаємося вже результати того, як насправді пройшов цей захід, ця акція? Як я вже говорив, що місяць треба почекати для того, щоб виробився імунітет. Через місяць ми будемо відстрілювати лисиць. Це захід буде тривати протягом місяця. Ну і плюс ще треба, щоб Державний науково-дослідний інститут дослідив. Як ви знаєте, це буде присилати цей матеріал зі всієї України, я не можу вам сказати в терміна, як це буде швидко. Бо це зі всієї України буде звозитись матеріал. Тобто дослідження буде централізовано робитися в Києві? Да, так, але те, що ми будемо мати результати до кінця року, це однозначно. Добре, зрозуміло. Я дякую вам за участь в нашій передачі, дякую за роз'яснення. Шановні глядачі, ми говорили сьогодні про те, що на Хмельниччині організовують вакцинацію лисиць від сказу. Наймовірніше розпочнеться вона, як нам сказав Ігор Гузар, уже з понеділка, якщо погода це дозволить. Тому, коли над лісами, полями літатимуть літаки, невеликі літаки, і звідти щось будуть розсипати, тому не лякайтеся, знайте, що це вакцинують лисиць. Дякуємо усім за увагу. Зустрінемось уже завтра у цій же порі. З новою темою чекатиму вас.